Мандри. Будинок кіно. Саме так можна сміливо назвати будинок на проспекті Шевченка 8, бо саме у ньому з 1912 року почав діяти перший кінотеатр у Львові, власницею якого була Євгенія Сельська, а пізніше Михалина Роман. Саме тут з'явилася одна з перших світлових реклам у Львові. Це був 27-метровий напис «Фрашка», що мав електричний калейдоскоп для привернення уваги. У 1913 році його було демонтовано через скаргу до магістрату. Проект цієї світлової вивіски, як і інтер'єр зали, належить архітектору Альфреду Захаревичу. Роком пізніше кінотеатр змінював власників і назви. Йоахим Шаль перейменував його на «Штука», а потім почав функціонувати кінетофон Едісона. У кінотеатрі почали використовувати інноваційний прилад, що поєднував у собі кінопроектор із фонографом. Це було сенсацією для тодішнього Львова. Завдяки кінетофону, розробці Томаса Едісона, вперше став можливий перегляд німих фільмів з додаванням звуку, що звучав з грамофону. Найпершою тут показали стрічку «Галька» композитора Станіслава Монюшка, зняту польською студією «Космофільм». Так кінетофон став попередником звукового кіно і отримав надзвичайний попит серед львівських глядачів. Вкладниками кінотеатру було 10 людей. І на момент відкриття капітал закладу становив 150 тисяч крон, що було величезною сумою для подібного кінобізнесу. В часі Першої світової війни заклад діяв під назвою «Кінотеатр Червоного Хреста», а за Польської республіки після 1919 року – «Химера». І під керівництвом Еміля Мікульського кінотеатр стає одним з найкращих у Львові. Тут відбуваються прем'єри фільмів, тематичні сеанси з лекціями, діє кіноклуб «Авангард». Зовсім недовго кінотеатр називався «Стахановець» і найдовше прожив з іменем «Київ». Вивіски змінюються, а мистецтво кіно залишається.